Серед відвідувачів виставки – студентка Олександра Алещенко. Дівчина каже, її зацікавила назва експозиції. Картини дійсно в деякій мірі спокушають, тобто вони заставляють подивитися на них, і це хочеться зробити. Взагалі дуже цікаво, багато дуже ярких картин, дуже незвичайно. Експозиція складається з 60 картин 24 художників проєкту «Спокуса». Тут об'єднані роботи різних стилів та напрямків. За словами керівника Олександра Уса, головний принцип відбору – наявність у роботах вишуканості, витонченості та грації. Цей рівень десь заслужений художник України. Але як би я перевів з цього, я би сказав, що це такий крепкий, крутий, креативний художник, який має сучасне мислення, яке має сучасний свій погляд на мистецтво, і головне, він може це передати іншим. Виставка працюватиме до 20 жовтня. За словами Олександра Уса, на листопад запланована додаткова виставка робіт, які не увійшли до першої експозиції. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.